Привіт, ви на каналі Алло. Нормально? Ну, погнали. Користь для здоров'я від велосипеда беззаперечна. Однак не завжди є можливість погасати на ровері по вулицях. І погода не така, і настрій не зовсім склався із самого ранку, та й взагалі ціла купа життєвих обставин. От саме для таких випадків хорошим рішенням буде придбати домашній велотренажер. Для порівняння в нас сьогодні два велотренажери з однієї лінійки. Це Мєреш MR-632. І Мєреш MR-636. Обидві моделі є магнітними тренажерами і чудово підійдуть для домашнього використання. А, ну ще в якості бонуса в нас буде ось цей малюк, який зветься Мєреш 655B. Тож, поїхали. Мєреш MR-632. Збірка тренажера займає десь хвилин 30, все інтуїтивно зрозуміло, в комплекті є всі необхідні інструменти. З'єднання усі міцні, стоїть стійко, не хитається, передбачені компенсатори нерівності підлоги. Виконаний у білому кольорі, завдяки чому впишеться в будь-який інтер'єр. Розміри у зібраному вигляді 60 на 50 на 130. Вага 22 кг, але його легко переміщати оселою завдяки невеликим коліщаткам спереду. Висота стійки і нахил не регулюються, тільки висота сидіння. Воно широке, але жорсткувате. Витримує вагу до 110 кг. MR-632 має 7-кілограмовий маховик, завдяки ньому кожен рух рівномірний і плавний. 8 рівнів опору, що зручно перемикаються за допомогою поворотного механізму. Зручні і нековські ручки із вбудованими датчиками, що считують серцебиття. Усі показники виводяться на невеликий дисплей. Також на ньому зручно відстежувати швидкість, дистанцію, калорії, передбачена і підставка для телефону. О, також є і тримач для пляшки. Хочеться крутіше? Окей? Розкажемо про Мєреш Spinning Bike MR-636. Погодьтесь, виглядає стильно. Та MR-636 в першу чергу це практичний і безпечний велотренажер для домашніх тренувань. Виконаний з високоміцних та якісних матеріалів, має посилену раму і здатен витримувати вагу до 110 кг. Модель не займе багато місця і її буде зручно розташувати навіть у невеликих приміщеннях. Розміри на екрані. Вага трохи більше 30 кг, та він зручно переміщається завдяки коліщаткам спереду. Забігаючи наперед, по особистим враженням скажу, що в нього дуже крута плавність ходу і відчуття, ніби ти насправді їдеш на велосипеді. 8-кілограмовий маховик добре збалансований, завдяки чому тренажер має високу швидкість обертання. Інтенсивність налаштовується завдяки 8-рівневій системі опору. Тепер по фішкам. Крім вертикального положення, можна відрегулювати положення крісла ще й по горизонталі. Також регулюється і кут нахилу керма. Це дозволить максимально комфортно налаштувати тренажер під себе. Займатися на цьому тренажері зручно, педалі нековські, добре фіксують ногу, є поглиблення для пляшки. Ручки обладнані точними датчиками для зчитування пульсу. На дисплей виводиться швидкість, відстань, витрачені калорії, пульс і дистанція. MR-632. Основні функції – хороша якість і порівняно доступна ціна. MR-636. Більше можливостей регулювання під себе, і ще плавніший хід, і, звісно, стильний дизайн. Як я обіцяв, на фінал максимально компактний і суперпростий Мєреш 655B. Ця модель має складану конструкцію, завдяки якій зберігання і транспортування не виключать жодних проблем. Заховали в коморі або поставили в куті і забули до наступного тренування. Розміри 65 на 11 на 58 см. Дизайн зацінять любителі мінімалізму. Завдяки 6 точкам опору тренажер не хитається під час занять і стоїть стійко. Магнітний маховик, 8 рівнів опору, і цей малюк здатний витримувати вагу до 120 кг. Як ви бачите, немає ані ручок, ані дисплею. Але в даному випадку, гадаю, це плюс. Ви можете спокійно працювати за комп'ютером, готувати вечерю, тицяти телефон або та хоч писати картини. І в цей момент продовжувати крутити педалі. Підписуйтесь на канал, тицяйте дзвіночок і дивіться інші наші відео та огляди. Ну, це все.